Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 22 жовтня, 23 рік. Дякую, хто завітав на канал. Підписка, вподобайка. Кому цікаво, кому не цікаво, хто зайшов, пішов, обов'язково вподобайка і далі. Далі по темі. Сьогодні у нас актинидія. Завершальне відео в цьому році буде по актинидії. Чекали, чекали ми на достигання своїх плодів. Робили тут, прибирали трошки в садку. Проходив я і дивлюся, наша актинидія обсипалась. Дуже мало помітно, помітно плоди на землі. Був у нас приморозок. Вроді невеличкий приморозок. В минулому році вроді витримувало. Але приморозило. Приморозило її і вона обсипається. Але вона набрала свого смаку. Вона, ми її завжди збираємо по морозам. Дуже пізній сорт. Мабуть, назву не знаємо, актинидія та актинидія. Воно видно якось приморозило зверху. Темні плями. Це трошки морозом. Хоча вона і зависоко, але приморозило її добре. Дуже добре. Шкода, що вона так обсипалась, тому що збирання актинидії у нас цього сорту, чи виду, чи гібриду, чи чого, йшло поступово, вона поступово достигала. Перший рік багато хто там скаже, що не смачна, чи що, треба, як я говорив, на рахунок кизилу, інжиру, знати час і який смак, яку форму, який вигляд має стигла ягода. Отак як актинидія. Перший рік це ми плювалися і казали, що воно за гадость. А потім, коли зрозуміли, що треба дочекатися, щоб вона стала ось такою м'якою, дуже м'якою, так само, як і кизил, так само і інжир. Ото інжир, що продають, навіть хто дома вирощує, то ви не дізнаєтесь смак. Ви дізнаєтесь смак інжиру лише тоді, коли посмакуєте його вдома, тому що він смачний, коли він дуже м'який. Ось такий вигляд актинидія має в повздовжному і поперечному перерізі. Це ківі. Вона нагадує дійсно смак ківі. Коли з'їсиш його, і після смак в роті залишається дійсно ківі. Не таке воно ароматне, щоб сказати, ти тільки в рот положив і відчуваєш смак ківі. Воно має, ну, свій смак, але після смак дійсно ківі. Раз така вийшла ситуація, зараз зберемо, що впало, позбираємо. Щось будемо смакувати, когось пригостимо. Саджайте, вирощуйте. Є в нас актинидії. Це в нас київська великоплідна. Маємо надію, що куштуємо на слідуючий рік. І це в нас пурпурна. Теж маємо надію. Київська великоплідна дуже в цьому році розрослася. Пурпурна не дуже. Ось такий врожай ми зібрали. Це те, що впало. Це те, що обірвали. Невеликий врожай. Заступник рижого. Да? Це заступник рижого. Що зібрали, що не зібрали.
що лишилося, що дуже вже перестигло, впало, полопало, лишили. Можливо, зійде з насіння колись. Ось такі справи, ось такий врожай. Дякую за увагу, підписка, вподобайка. Слава Україні!